Це такий пам'ятний знак, зроблений для того, щоб Міністерство оборони, як на згадку рідним в нашій області, ми вручаємо дружинам загиблих військовослужбовців. Тобто вручені вже були батькам, а тепер ми вручаємо дружинам. Він навіть в військкоматі не казав, що в нього троє дітей, бо тоді можна було з трьома дітьми не йти. Він промовчав і пішов. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні, то в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровському моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув.